зустрічався з головою міської виборчої комісії, з керівництвом міської виборчої комісії. Орієнтовно сесію плануємо провести 3 грудня. Зараз депутати реєструються, здають документи. На порядок денний нам треба винести питання, які стосуються ухвалення Чернівецької міської ради, умов співпраці з фондом НЕФКО і Європейським банком реконструкції і розвитку по реконструкції системи теплопостачання і по термомодернізації громадських будівель, школи, садочки. 9 числа в Лондоні відбувається засідання там наглядових рад, які приймають рішення. Рішення всі прийняті позитивно. Єдине, потрібно підтвердження від Чернівецької міської ради, що ми готові працювати по цим проектам. І тоді весною ми можемо приступати до робіт. Не хотілося б втратити час, тому що якщо рішення буде прийнято, не буде міською радою прийнято до цього засідання в Лондоні, проект може відкластися на певний час. Ну і буде організаційне, зрозуміло, засідання, прийняття присяги і мною, і депутатами міської ради. Визначимося з кількістю комісій і назвами комісій постійних. Депутатів стало менше, тому треба більш зважено до цього підійти. У нас було 7 комісій постійних, і ну, деякі з них мали проблеми з кворумом для проведення засідань. Тому, можливо, обмежимося меншою кількістю.